Що ж, всім доброго ранку. Сьогодні в нас 27 лютого, закінчується лютий, на дворі плюс 5. Я вже сьогодні, здається, нічого не забув. І приїхав на те саме місце, який плюс рибалки в будні нікого нема на всьому березі. Ну що, будемо зараз пробувати ждати якусь першу рибу на фідер 24-го року. Погнали! Так, коротко по снастям. Це мої фідера Castmaster 360 до 120 грам. Так як кормушки сьогодні будуть грам 90-100, два дні назад тут 80 грам майже не трималась. Друга катушка теж Castmaster. Жилки на них 0,25 і, здається, десь теж 0,25, може 0,28. Чуть грубша. Це в мене такі підфлетики, палки зроблені фідера. Так, на що будемо ловити? Треба ж доловити ту прикормку. Так, оце руками не чіпайте. Прикормить моно, але руками не чіпайте. І що? Велика плітка. Надіюсь, сьогодні плітка буде. Мотиль, опариш. Взяв нарешті коробку свою. Так, шукаємо наші груза. Поперекладав свої крючочки в нову коробочку. От бачите, впало, нічого не розсипалось. Дрібні крючки, більші крючки. Як на мене, чудові коробки. Того я хочу. Я колись їх купив. Пару коробок. А, ще навіть стіною заклеїв. Того це відео буде більше 1000 переглядів. Всім, хто напише хоч якийсь коментар, ну, крім нехороших матів, такі баняться. Всі, хто будуть писати коментарі, їх буде там, може, 2, 5, 10, навряд чи більше. Комусь, кого вибере рандомно інтернет, відправлю таку коробочку, подарунок. Дивіться, хто мене знає, знає, що я ношу з собою завжди такий карманний ножик. Знайшов, для чого його використовувати. Дивіться, зробили петельку. Хоп. Відкрили ножа. Відрізали. Чудово. Бачите, для чого тут така штука. Так, що, спробуємо мірятись. Конка у нас вже трошки настоялась. Приїхало ще два рибачка. Слизько. Ну що, пробуй. Так. І друга. Сьогодні нормальний браконьєр з двома фідерами. Так, друге. Кинемо зараз по три кормушки. Будемо пробувати щось ловити. Так, поводочки навіть. Пару штук я нав'язав. Сьогодні буде переважно в мене 0,11. Ось така. Зараз ставлю крючочки поменше. Під два мотилика. Ну, під три. Туди можуть бути це пінхуки 16 номера. Ось такі ось. А на другого поставлю чуть-чуть більшого. Може туди опаришок підсижу. Опариш вже два тижні живе в холодильнику. Скоро жінка вижене разом з ним. А щось задергалось. Ой, щось напевно геть маленьке. Ну, щось, напевно, є. Да, щось. Лаврушечка. Є, перша риба.
Перша риба, є риба. Оп. Ну все. Це вже щось. Так, я даже садка сьогодні взяв маленьку. Слухайте нас, скажись, і на другу клює. Опана! І на другу щось є. Нічого собі кльов почався, як на чорних камнях. Щось є, маленьке, але є. Лаврушки. Так, цікаво, скільки ми таких сьогодні наловимо. Але подсад, цей садок треба десь ставити ближче. Задовбуся по нього лазити. Да, уже дві. Сьогодні правильний день. Ні-ні, правильні дні для рибалки – це з понеділка по п'ятницю. Так. Поклевочка була. Мені здається, що є там. Ну. Смик, смик. Все одно кінчики трошечки грають. Того покльовку видно зараз слабо. Тяжкі груза. Сильно натягнутий квівер-тіп. Кльовка. Але щось там невеличке. Кльовка була мощна. А взагалі нічого нема. Зійшло. Зійшло. Ну, ладно, покльовка то була. Крім кормушки. А, знов сход. Пора міняти крючок, напевно. Що ще раз попробуємо, ладно. Ще раз попробуємо. О, прям потягнуло. Що собі? О, здається, щось є. Ага, зілля. Думаю, так шух, нічого собі. Прям як лящ. Та ні, то велика ця травина зачепилась за кормушку. Я вже думав щось хороше. Сказали, обійдешся. Ставимо ту ловушку чи ні? Ох ти! Зірвалась. Тяжко йде. О, фугли там. Кажу, щось тяжко йде, думаю, перезакинувся. Риба. А вона дьорнула, видно, там і сидить. Ого, слухайте, є риба. Ший, походу, хороша. Прям сходу, прикинь, закинув. Ого. Ах ти! Урвав? Не знаю. Щось було хороше. Я прям тільки закинув. Блін, зійшов. Треба було не так форсувати. А, бідно, був хороший, не на грам 300.
а просто розірвав губу. Ай, шкода. Зразу йде в ту сторону, га? Як зразу втікає цей. Тобі я тебе візьму зараз по цака. Крім кормушки є ловушка. Ей, таку малу і так візьме. Ну вже якась рибалка. Воно деколи багато що рішає той метр. Тут щось не хоче навіть їсти, бач. Чого не хоче? Дивіться, які прилетіли в нас. Друзі, і причому ще не взлетів, сів, злетів, сів. Трохи розшугав нам риби. Але вони людей зовсім не бояться, того і так і плавають. Щось затремтіло, дрібне, но тремтить. Якась густерка. А ну, подлещик, подлещик. Ей, іди сюди. Значить, воно клює, тільки тяжко побачити. Ось така рибка в нас клює. Там от перекинув, тільки закинув, один тече, і все, і навіть... Угу. Та, ну що то вони розлітались? Розминають крила на літо, ні? А ну киш! Ну, хрен там, вони собі, он, зараз в них брачні ігри, наверное, починаються. Цікаво їм тут так плавати. Ну, це ж куча людей, кажу, не бояться. Глянь, як він заіграє, напевно, да? Що, щось маленьке є.
Устерка, ще одна. Оп. Куди? Ну, берем її без подсака. Раз вона не хоче йти в подсак, будемо брати без подсака. Оп. Тільки на мотилька, а опариша не хоче ще пінку. Пливе до нас друг. Молодець, тихенько пропливає, без кіпішу. Давай, я вже збираюся. О, шлюбні ігри, да, прощаються. Доганяй, герой. Ходіть, я вам зараз дам. Ну що, саме головне, йдемо витягувати рибу. Ледь дістав. Ну, риба є принаймні, ну що. Враховуючи, що сьогодні 27 лютого. Це все що? Це все густерки. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. І щось хорошенький підлящик такий, грам 300-500 зійшов. Отака в нас риболовля. Ну, враховуючи, що кінець лютого, десь так і має бути. Вода потрошечку падає в горині, стає тепліше. Того... Ну, з кожним днем має ставати все кращий кльов. Дрібну рибу відпускайте, беріть ту, яку з'їсте. Допомагайте ЗСУ, донайте хто скільки може. Всім щасливо!